Олена йде до могили батька. Покласти квіти, помолитися. Захисник Іван Бас загинув 3 січня 2023 року на Донеччині. Похований на Алеї Героїв у Тернополі. Ми розмовляли з моєю сестрою рідною Тетяною Бас, тобто це також дочка загиблого, про тата, і вирішили, що він заслуговує на присвоєння звання Героя України. Тому дівчата написали петицію на сайті президента – присвоєння посмертного звання Героя України для загиблого воїна. Іван Бас за останні 9 років не раз ішов захищати рідну землю від ворога. У цій боротьбі він втратив своє життя. Тому Олена не сумнівається – батько – Герой України. Він був і в 14-му році в АТО, він там півроку прослужив, після чого він отримав там цукровий діабет. Тобто він його комісували і він міг не йти вже вдруге. Після 24 лютого на війну, але він пішов. Я пам'ятаю, ми тоді з сестрою були за кордоном, і тоді він написав повідомлення в березні, що я йду служити. Я тоді якраз встигла ще приїхати сюди, тобто поки він навчався, ми ще в цей період з ним активно спілкувалися і бачились. Це складно, зізнається Олена. За 90 днів петиція має набрати 25 тисяч голосів, аби її розглянули. Та процес авторизації непростий, тож і підписи збирати нелегко. Але донька каже, кожен із нас може і навіть має долучитися. Наші захисники на це заслуговують. Він був запальний, веселий. Ми коли жили в Миколаєві, до війни він працював, як всі інші, звичайним життям, тобто жив звичайним життям, працював будівельником. Він дуже любив будувати, тобто робити ремонти. Навіть той будинок, коли ми жили в Миколаєві, тобто він добудовував його своїми власними руками. Він коли приїжджав на тиждень в серпні, після того, як йому дали відпустку від березня, коли він був на передовій 22-му році, то він навіть при таких умовах, що він там був і бачив, він завжди розказував, тобто, веселі історії. Всю інформацію, що там відбувається, він ніколи не казав. Навіть коли ми з ним розмовляли по телефону, я його там питала, що там, як там, все добре. Вічна слава герою і пам'ять. Давайте не словом, а ділом підтримаємо родину воїна у цій ініціативі. Присвоїти звання Героя Івану Басу посмертно. Нагадаємо, що петиція є на сайті президента України.